Красею зморена. Усім привіт! Хоча краще сказати, мабуть, бонжур, тому що ми сьогодні завітали до француза, але з українським серцем, якого звати Поль Манондіс. Сьогодні в нього презентація, яку ми можемо споглянути. Презентація на його кліп, на його нову пісню «В твоїх очах». Це програма «Ого, які люди» на першому діловому. Мене звати Едуард Льоза, ми починаємо! Поль, я вас вітаю. Добрий вечір. Бонжур. Ну що ж, що сьогодні приготували для всіх нас? По факту, я приготував новий кліп, інтернет-версію. Це не якась масштабна дорога робота, але дуже красиве відео на мою нову пісню «В твоїх очах». Ідея кліпу саме ваша, чи, можливо, хтось підказував, допомагав? Ми поспілкувалися з реалізаторами і вирішували все разом. У нас був невеликий бюджет. Ми хотіли показати таку собі любовну історію. Гарну, добру. Для мене найскладніше – грати на камеру. For me it's very difficult to play on camera. Саме з цього кліпу, з презентації, розпочинається ваш тур по 35, якщо не помиляюсь, містам. 35, все правильно. По 35 містам України. Як обирався тур? Можливо, це певні міста, в яких вас запрошували. Чи ви самі сказали, ось поїду сюди, сюди, сюди? По факту, коли ми організовували тур, це спершу був карпатський тур. Ми планували Рівне, Івано-Франківськ, Тернопіль, також маленькі міста Коломия і Бурштин, де ми побували. Тепер це насправді 35 концертів. У маленьких та великих містах інший масштаб. Для вас тур – це більше імідж, певний статус або ж заробіток грошей? Тур, ви знаєте, я живу лише для того, аби бути на сцені. І прекрасно те, що я знаю, що в багатьох містах на мене чекають. Поль, коли вас запрошують на концерт або ж у певний тур, я знаю, що у всіх артистів є свій райдер або ж вимоги. Без чого не може обійтися концерт? Можливо, вам потрібні шоколадки, вода або ще щось? У мене є... маленька фішка. Яка? 100 грам коньяка. Потому що for voice it's very good. Я вам скажу, це дуже маленька фішка. Це дуже маленька, так. Раніше була колись така пісня, дуже популярна, «Мама Люба, давай». Мені хочеться, мабуть, звернутися, «Мама Лілія, давай», от це точно. Ви така от файна, українська панянка, яка завжди підтримує Поля у всіх його мріях, бажаннях. І, звичайно, хочеться просто запитати, як ваші справи? Добрий день всім, у мене все в порядку. Ви не втомилися? Я? Не дождетесь, не дочекаєтесь. Ні, річ у тому, що я іноді забуваю, що скільки мені років, розумієш? І правильно років. От. І всі кажуть, всі там 30 років, 35, десь під сороковник. І вони кажуть, о, я оце їду на відпочинок. Так, такий у мене тюлені відпочинок. Я буду лежати на шезлонгі під сонцем, буду їсти і лежати, відпочивати і в морі купатися. Я ні. Я не така. Мені то не цікаво. Добре, а якщо дотично до туру? Я ж розумію, що це концерти постійно. Да. Як на концертах себе постійно готувати, щоб виходити і бути для Поля красивеньким, а ви і так завжди красива? Дякую, до речі. Ну, що я вам хочу сказати? Саме головне – це не хвилюватися. Саме головне – бути спокійним. І все складеться так, як треба. Якщо тільки починаються ці хвилювання, нерви, все, до побачення. Ви його готували, я розумію, що це також затратно, потрібно певні райдери виконувати у замовників-організаторів. Але з вашої сторони, це певний статус, імідж, заробляння грошей. Річ у тому, що ми хочемо в першу чергу, безумовно, мені колись сказала Наталія Валєвська таку дуже цікаву фразу, я навіть не знаю, афоризм такий. Вона сказала, якщо ви хочете в першу чергу заробляти гроші на тому, то це зовсім інший шлях. Якщо ви хочете нести творчість, це інший шлях. В першу чергу у нас, безумовно, ми хотіли донести українську пісню і творчість, да? Поля, донести до людей. Це в першу чергу. А якщо люди прийдуть, а ще й гроші принесуть, ну так хто ж відмовиться? Будемо дуже вдячні. Олексій, добрий вечір вам. Да, привіт, дорогой, очень рад тебе видеть. Дуже навзаєм. А ти завжди на світ споглядаєш через окуляри?
Для меня очки – это такая спецовка для меня, знаешь. То есть я их одеваю, это вроде уже не я. То есть я их снимаю и сразу начинаю стесняться. Думаю, блин, свет, камеры, там люди сидят на меня смотрят. У меня интервью берут, я сразу смущаюсь. Подожди, сейчас одел так. Одел. О, нормально. Привет, братан. Привет, все класно. Хтось зазвичай каже, що коли одягають окуляри, то артист бажає, ну, скритися, щоб його не впізнавали. Це правда? Нет, наверное. Ну, это все по-разному. На самом деле, для одних это просто там деталь имиджа, деталь стиля. Для меня, например, я себя считаю достаточно сентиментальным и ранимым человеком, несмотря ни на что, да? И для меня это форма, скажем, отстранения и превращения, перевоплощения в такой, в актерский образ, скажем так. То есть я на себя одеваю актерский образ и пошел, да. Я домой там или там в кругу друзей, например, снял волосы в хвостик, і все, я перевращаюсь в обычного Льошу, которого всі люблять дуже то. Класно. Дійсно. Льоша, ми тебе любимо і хочеться трішечки поговорити про поля. Скільки часу ти його вже знаєш приблизно? Ну, года 3 я, наверное, його вже знаю, з большим інтересом за ним наблюдаю. Наблюдаю постійно, як він експериментує з творчеством, як він пає ті пісні. Для мене було відкриттям, ми з ним як-то сидели в жюри одного фестиваля, и он вышел и начал импровизировать вокально. И вот только после этого я его открыл для себя как хорошего исполнителя, как хорошего певца. Потому что мы все можем петь прекрасные песни. Нас на студии могут вылизывать настолько, что мы просто бездыганные. Но выйти, просто взять микрофон и сделать классную вокальную импровизацию очень немногие могут себе позволить. Очень немногие смогут это сделать качественно и классно, так как это сделал Поль. На твою думку, Поль лише хороший виконавець, або ж він все ж таки розвивається і стає ще кращим? От протягом цих 3 років, як ти споглядав. А чому ти вважаєш, що це противоречащі друг другу речі? Він, звісно ж, хороший виконавець, несомненно. Но то, що о чому я говорю, він розвивається, він постійно іще нові форми і пробує себе в нових формах. І я уверен, що перепробує ще не одну форму, поки він не знайде ту свою, в которой он раскроется больше всего. А может быть, он будет работать в многих формах. Почему нет? Мне очень нравится, когда он поет французские песни. Вот мне не очень нравится, когда он поет украинские народные, потому что... Дякуємо. Вот, потому что все-таки я за то, чтобы творческий продукт, он был органичен. Да, а для него это наиболее органично. У него прекрасный тембр, он прекрасный вокалист технически, скажем так. И когда он поет на французском языке, то есть на том языке, который для него органичен, на мой взгляд, это, ну, пока для меня это самая интересная форма. Поруч зі мною відомий український артист Том Сода. Я вас вітаю. Добрий вечір. Добрий вечір. Які якості подобаються вам у Полі, якщо споглянути, от як, ну, тут, але зрозуміло, що тут є мужність, є сила. А у Полі що вам подобається? Ти знаєш, у Полі мені подобається класика і класичний образ чоловіка 21-го сторіччя. Не вульгарного, так. Він стриманий, він лаконічний, він дуже зібраний. І мені подобається, що він несе культуру, нову стару культуру у новій обкладинці. Оце мені подобається в його творчості. Ми знаємо, що нещодавно ви також робили презентацію свою. І на вашу думку, чи презентація вона додає для артиста якогось певного статусу, іміджу, ще більше піару, чи це просто якби для себе зробити? Ти знаєш, я думаю, що презентацію роблять артисти для того, щоб зрозуміти, наскільки це потрібно людям. І поспілкуватися із своїми колегами. І, ну, це такий брейншторм, але трішки публічний. І це дуже корисно для того, щоб твоя творчість виходила на новий рівень, тому що у якісь дискусії, у таких випробуваннях зароджуються якісь нові ланки для розвитку. Для успішного туру, на вашу думку, що потрібно артистові, окрім грошей? Як я поїду в тур, я тобі відповім на це запитання. Поки що, на мою думку, для успішного туру достатньо глядача і гарної пісні. Як кажуть у нас в Україні, що ви тут робите? Я прийшла на прем'єру пісні. Як добре ви знаєте репертуар Поля? Чесно кажучи, я не так давно про нього дізналась, не буду вам обманювати вас і розповідати, що я його фанатка. Але мені пісні сподобались, я от перед заходом в Ютубі вбила Поля, послухала його мелодію, мені сподобалось. В Ютубі вбила Поля. Хороше інтерв'ю.
Ну, загалом, от я знаю, що ви займаєтесь блогерством. На вашу думку, що краще, записати кліп або ж, можливо, змонтувати свій кліп, викладати, завантажувати в YouTube і на цьому заробляти гроші? Ну, це зовсім два різних рівня. Все залежить від того, що хоче співак. Якщо він хоче на такому просто рівні бути народним співаком, то, звісно, можна просто змонтувати. Якщо він хоче добитися чогось, то потрібно, звісно, знімати професійні відео, кліпи. А взагалі блогерство, наскільки воно може бути, ну, так би мовити, затребуваним? Скільки з цього можна отримати потім? Ну, на сьогоднішній день це досить розвинута вже професія, можна навіть так сказати, тому що є курси по навчанню блогерства. Знову ж таки, все залежить від масштабності блогерства. Я поки що починаючий блогер, у мене 50 тисяч підписників, так що не особо заробляю, ребята. Але насправді, якщо популярний блогер може заробляти на життя собі спокійно. А в середньому часу скільки ви приділяєте в день, наприклад? Весь день, чесно. Весь день? Я постійно в телефоні, так, постійно, реально? Я постійно знімаю сторіс, я постійно відповідаю підписникам. У мене весь день іде на блогерство. Це дуже тяжко. А зараз ви теж щось знімаєте? Ні, мене вон знімає. А, є ваші раби? Це класно. Добре, ну і, звичайно, ваше просто побажання Полю. В Україні або ж за кордоном, взагалом, йому як виконавцю. Я бажаю йому, по-перше, процвітання. По-друге, якщо це дійсно його призвання, нехай в нього все вдасться. І я бажаю йому успіху по житті. Дякуємо вам, і, як кажуть, які люди в Голлівуді. Зустрінемось з вами там. Зазвичай ми звикли бачити Поля з однієї сторони, який співає українською мовою. Але після 35 міст України, після його величезного туру, я думаю, що все зміниться. І ми чекаємо від його французького серця французьких пісень. Це програма «Ого, які люди» на першому діловому. Побачимось з вами. Бувайте!